Урядова криза в Ізраїлі. Керівна коаліція на межі розпаду, прем'єр намагається її зберегти, а колеги його шантажують. Чим, розкаже Антон Готліб. Жодного разу в історії Ізраїлю не було уряду, який досидів би належний термін – 4 роки. Ось і нинішня коаліція затріщала по швах після відставки міністра оборони Авігдора Лібермана. Він покинув пост після припинення операції в секторі Гази, яке відбулося всупереч його позиції. Очолювана ним партія «Наш дім Ізраїль» вийшла з коаліції, тож у ній залишився 61 мандат. Критично мало для чинного уряду. Відразу почався шантаж. Друга по величині партія «Єврейський дім» зажадала мандат голови оборонного відомства, інакше – вибори. Нетаньяго вирішив сам виконувати обов'язки міністра оборони і докладає титанічних зусиль, аби зберегти уряд. За останні дні я поговорив з усіма лідерами коаліції. Сьогодні ввечері я зустрівся з міністром фінансів. Це буде остання спроба запобігти розпаду уряду. У теперішній складний для безпеки період не потрібно і неправильно йти на вибори. Період дійсно непростий. У сфері безпеки ситуація загрозлива. Хамас оголосив про свою перемогу. Іран нарощує сили. Загострився конфлікт із Росією через збитий Іл-20. Економічні показники теж пішли вниз. У бюджеті дірка в 3 мільярди доларів. З одної сторони, темпи економічного росту у нас дуже високі. Ожидається почти 3,5%. З другой стороны, налоговые поступления падают. Это очень тревожный звонок. Но, опять же, правительство проигнорировало этот тревожный звонок. Але и це, мабуть, головне. Рейтинги Нетаньяху и его партии Лікуд рекордно низькі. А значить, йому дуже невигідно йти на вибори, в результаті яких він може втратити свою посаду. У найближчі 24 години має вирішитися, чи лишається у влади чинний уряд, або країну чекають дострокові парламентські вибори. Якщо оберуть другий варіант, то вибори мають відбутися до травня наступного року. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер.